Президент України Петро Порошенко зустрівся в Ахені з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Напередодні саміту Східного партнерства в Ризі лідери скоординували дії щодо деескалації ситуації на Донбасі. На зустрічі Порошенко наголосив, Україна потребує більшої координації дій в питаннях мирного врегулювання та виконання мінських домовленостей. Говорили і про запровадження безвізового режиму. Порошенко зазначив, що Україна розраховує на позитивну оцінку її дій на шляху євроінтеграції та відкриття для українських громадян перспективи безвізового режиму на саміті Східного партнерства в Ризі. Глава держави закликав надати більш чіткі європейські перспективи країнам Східного партнерства, які твердо заявили про свої європейські прагнення.